Добрий день! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Собираюсь завтра на рибалку. Ну і сьогодні рішив приготувати суперову наживку. Одна рибачка мені підказала, ну я вже її, правда, робив. Що для цього потрібно? Потрібно яйце жовто. Значить, беремо, акуратно розбиваємо яйце, відділяємо білок від жовтка. Все, додали ще трошки. О, остався один жовток. Ложка меду. Ну так, не сильно повно. Добавляємо сюди. Збиваємо це все. Жовток і мед. І додаємо муки. Скільки візьме це суміш. Мед, жовток і мука. І гарно вимішуємо. Вимішуємо прямо рукою до тих пір. Ну, скільки мука візьметься. Вимішуємо. От. Беремо в руки. Вимішуємо гарно руками. Так. От, вимісили і отримуємо суперову наживку. Пахне медом. Пам'ятаю, що можна ще додати трохи ванільного цукру, а можна й так лишити. Чим вона мені подобається? Консистенція така, що цепляється на крючок і хорошо тримається на крючку. Робиться такий шарик. Провірено, навіть на річці, на течії, гарно держиться на крючку. Така от приманка. Ну, до ранку буду пораніше виїжджати, часов 5 положу її у холодильник, а потім візьму з собою і протестірую. Завтра їду, ну, часа на 3, на 4 на Дністер. Протестірую, на як вона буде вести себе на Дністрі. Хоча я вже ловив нею, в принципі, мені подобається. Так що, отака бомбова.